Який оце вес? Оце з рожковими ключами бігати. Ячмінь, кукуруза, пшениця. Тута із грижою. Представте, яка нагрузка йде. Що це за свинка намічена? Оце. Зараз. Все, воздух повністю спустили, продовжаємо. Да? Откручуємо оці барашки чуть-чуть. Чим хорошо? Не треба ніяких ключів, не треба не до нічого. Все елементарно просто. Оце з рожковими ключами бігати не треба по кухні. І так далі. Та ні, воно виключене. Ну я просто, що як уже все, воно приготовиться, воно саме відключається. І я витягую, бо йду там спати, що знаєте, як лучше, як лучше. А взагалі не треба. Тут аж іде градусник, виходить, терморегулятор, градусник, і все включається в регулятор. І воно все саме регулює, відключає, включає. Вдруг якийсь перепад, то одразу відключає. Так, пробуємо. Опа, це сюди, резиночку сюди, де яка? Гаряченька, ну ще тепленька. Все, оце всі. Зараз достану 30. Тут уже застивати починає. М'ясо в мене аж під кришку не йде. Вон, покажи їх. Видно там, що під кришку. Та видно, так. Да. І там люди ж мені ж писали, що за кришки, яка різниця. Здорова кришка повинна бути ось така. Ось кришка автоклавна, 2,8 бареля написано, 120 градусів, ну це таке. А ось же написано, автоклавна зміцнена, тобто усилена. Це український виробник. І ці ось хуторянка непогано теж. А два варіанти пробував до цього, вдавлює. І все. Я вже, я вам скажу так, це вже ми не перву засадку робимо, вже, я не знаю, навіть скільки ми банок зробили, тож ж люди беруть потихеньку. Ну, взагалі, з кожним разом все більше і більше приходить опит. З кожним разом. Я вам покажу, як ми робимо тушонку, а та до я просто, як більше буде времени. Оце тут два варіанти кришок. Отака і хуторянка. Вони приблизно в ціновому діапазоні одинакові. І все, я зараз вилью воду у відро, у два відра. Опять закладую, в мене вже готові закручені баночки з свіжим м'ясом. І закладую їх і все так само, і включаю, і все. Потім цей весь процес десь длиться 4 часа. Ну, скажімо так, от 3,45 – 4 часа. Скільки я дав за автоклав, за оцей? 3,800. Мені 100 гривень він уступив – 3,800. Так було 3,900 – 3,800. А нам предлагали по 10, по 15 і... Ні, ну як сказали, ми вам дамо там в районі 8 чи 10 тисяч стоїть автоклав з нержавійки. Ну ви робіть відео, як вони скажуть, там раз у місяць чи два рази в місяць. І так невзначай треба вставляти ссылки на автоклав. Я відказався. Я дивлюся на других каналах, цей автоклав появився після того, як мені поступило це предложення.
Я відказався того, що я не люблю робити відео, то, знаєте, як по сценарію. У мене ось моє, без всяких силок, без всяких реклам. Купив, сказав, за скільки треба 700, шукайте, кому треба такий, купляйте, та й все. Та той же з нержавійки, це з чорного металу. Та я, цей в мене перезгніє там через скільки того. І ще два куплю таких нових, і дешевше буде, ніж той з нержавійки. Мені що, люди всю життя в газових балонах робили ту шонку і зараз роблять. А я буду, ну такий бред, ну то таке вже. Так що, друзяки, ото так. 3800 я давав. Єдине, що поки розбереться за цим регулятором, як його настроїть, виставив один раз весь процес від початку до кінця і все. І от зараз я зроблю засадку, включив, нажав кнопку і все. І воно все саме. Потім дивлюся, включилось через 4 години. Забрав розетку, викинув, щоб не де нічого і все. І жду, поки остине, аж може вечором потім витягну сьогодні вечором і все. А це зараз одношу у погріб. Буває, що, допустимо, витягуєш, якщо трошки більше температури, там 35-33, то кришка, типу, як чуть-чуть здутенька тут. А ну, воно стоїть буквально 10-20 минут в холоді, ну не в холоді, вже остиває, і всі кришки затягує всередину. Це просто, що 20 з хвостиком, воно вже не підніметься. І все. Нічого не здува, не стріляє, не де нічого. Ну, звісно, прийшлося до цього прийти. Так що так. Тушонку оцю ми продаємо. Тушонка свина із своїх свинок. Зараз свинок вам покажу. Одна баночка 150 гривень. Скільки можна заказувати баночок? Та хоч одну. Як одну, так дві, так 10, 20, 30 і 50. Свині в нас свої. М'ясо своє, свині своє, все своє. Поэтому отак. Тушонку витягнули. Зараз пробіжимося, покажу вам свинок і будемо робити нову засадку. Ну, нову накладку будемо робити. Я думаю, навірно, воду не буду заливати, зразу в цю ж воду і поставлю нові банки. По крупорушкам. Повне те відео було, що я продаю крупорушки. Ну, привіз мені спеціаліст, що робить крупорушки, дві крупорушки, я їх показав у відео, що ось продаються крупорушки. І дорого, і отам краще взяти дешевше. Приїхала людина з Полтавської області, ну з Полтавщини, і забрала зразу дві крупорушки. Одну собі, він каже, мені саме головне макуху чорну зробити, там проход здоровий для макуха, а другу куму, ну а кум так як я. Раніше дробив все время той. І також є там по заказу, хто на 380 йому лічно позвонив, хто там таку, як я на 1,5 кВт. І а що я надумав? Я надумав, а чого я теж не віддам свій оцей весь насадку на вал, на двигатель. У мене йде 4, виходить, біча, а я хочу, щоб він мені зробив 6 бічів. Ну, і він каже, зроблю, давай трошки з цим розберуся, що це... Там люди попідтягувалися, і потім тобі зробимо. Так що так, крупорушки забрали, нема. Він казав, що як зробить якусь там з другим двигателем, то привезе, щоб показали ще. Ну привезе, я покажу. Грубо говоря, в мене й время є, ну як є, я вдома. І вдома може от людина приїхала там забрати крупорушку, я раз. От грузили крупорушку, а то йому ніколи. І за цього він каже, ти не проти. Та кажу, я не проти. Ну, коротше, їх забрали, ну вони ще, я думаю, будуть. Тушонка ось вийде. Дивіться, скільки вже ушло зерна. У мене тут виходить ячмінь, кукуруза, пшениця. Було, як починали цей сезон, ну, тобто з вересня місяця, була отут ось пшениця. Ось поцюдова була куча. Зараз вже бачите, скільки її нема. Ну і то, воно ж висота теж під 2 метри, тобто хватить.
Тут у мене син здоровим зроблено, маленьким одноділено я відсипав мішки, потім опять це заберу в мішки, а маленьким оставлю в бункер. Ну, вже якось привик воно до цього. І якби привик уже. То я хотів другий сміститель купляти, ну, а це же ж кормозмішувач, а так. Гроші такі тратить, на нього теж воно не треба. Так, чого я вас веду сюди, в цей сарай, показати? Ні. А, ну давай, Вік, ти йди в середню. Так, так. А ну, проходьте. Ось дивіться. Віддихають усі, як в кінотеатрі. Ні, один кушає. Ні, один їздить. Тут, а що, ось дивіться, як оці в мене попідтягувались поросята. Повните, я показував маленьких, ми сюди забрали і запустили. Ну, оце вже такі. Попідростали. Ти який, ти самий здоровий. І що я замітив? У мене один тут із грижою. Да, він з п'ятнами. Пи-пи-пи-пи. О. Вон, бачите, грижа висить яка. Вон грижа. Ну, він росте, їсть все нормально, тільки у нього така ось грижака. Далі, як буде відбуватись процес? Грижа буде рости ще більша, і він буде рости ще більше. Він, кстати, і крупненький такий. О. Я думаю, хай росте, як росте. А вже як побачу, що вже дуже опасно, тоді його уберемо. А поки, я думаю, кіл до 80 він доросте до 100. Потім уберемо. Коротше, оці поросята вже отак попіднімалися. Зараз піду туди і розкажу, що ж я хочу розказати. Піду сюди і розкажу, що я хочу розказати. Ану, дайте пройти. Люди добрі, дайте пройти. І розкажу, що я хочу розказати. Коротше, чого я показую цю клітку? Того, що ми на цій неділі починаємо вибирати вже відсюди. Зараз вони трошки успокоїться, побігають. Їх тут у нас 11 штук. Думаю, до Нового року всіх оцих 11 штук і уберемо. Тобто зараз починаємо розпечатувати оцю клітку. У мене тут зараз 11, було їх, виходить, 4 знайомі забрав, ще 2 знайомих. Ну, штук 18 їх було, позабирали знайомі, ну, кого ми лично знаємо, так сказати, друзі нашої сім'ї. І оце собі оставили на клітку. Бачите, 11 штук, не така вже і маленька їм клітка. Можна було б і штук 15. І скажіть мені, яка примірно... Ну, приблизно в них який вес? Ось отак. Який оце вес? А? Бачите, як хорошо щеля? Какають, пісають, і не треба нічого убирати. Коротше, починаємо. Тут всі кабанчики. Тут свинок нема, одні кабанчики. Будемо, коротше, я думаю, що зараз в течені місяця їх всі вони і ляснуть. Віка, я переходжу туди. Всі вони і ляснуть, як ляскунці. Опа! Так, а це наші свинки. А
Вон загуляла вікоця дуже. От прикиньте, яка нагрузка йде на пліти. 3 метри пліта, яка йде нагрузка на пліти, представте. Ось їх в ряд стоїть, на 2 пліти тільки. Представте, яка нагрузка йде. Що це за свинка намічена оце? Це свинка намічена на завтра. Вона їх всіх ганяє, і сама головна тут. Я її хочу вбрати, щоб вона тут більше кипіш не наводила, щоб цим було всім спокійно. А взагалі, цих поки не трогаємо. Оцю уберемо і все, і потім, ну цю завтра, і в кінці неділі почнемо вже оту клітку. І воно ж виходить як? Поочередність. Убираємо ту клітку, потім починаємо цих, потім підтягуються вже оці, потім підтягуються нижні щеля. А поки там нижні щеля, вже тут будуть нові партії. Поняли як? Воду ми їм набрали тільки-тільки один куб, воду п'ють і все. Оце називається свої свині. Чого я кажу? Тікай. Виходь. Ні, не треба, хай будуть. Налякали кипіша, понаводили. Оце називається свої свині. От ми тушонку робимо зі своїх свиней. Чого я на цьому заостряю внимання? Бо багато роблять тушонки, багато коптять, ну, всякі різні вироби, а свиней вдома нема. Ні свиней, ні курей, ні гусей, нічого. Ілі ж ще є такі, покажуть одну свинку, а тушонками місяцями торгують. І я опять настаю на тому, що робіть пріоритет і купляйте у людей, які держать свиней. Я не кажу, беріть у мене іменно. Беріть в усіх людей, хто держить свиней, щоб у людей був якийсь стимул цим займатися. Бо виходить, той, що горбатиться, то тягає тачки, ми то не тягаємо, да, там тягаємо, тут не тягаємо. Їх якби вони і не ціняться. А буває якийсь там перепродавець, ой, молодець, трудяга. Ну, тобто, міняйте трошки пріоритети свої. Людина, яка горбатиться, у того виручайте. Їх багато, от хто ви там Ютуб дивитесь, багато в Ютубі хто займається свинями і показує так, як я. Це нічого тут такого немає. От я роблю чи штушонки, там, чи каптим сали, м'яси і так далі, і піти показати своїх свиней. А в TikTok, як зайдеш, там взагалі кожен другий торгує тушонками, м'ясами, а свиней взагалі нема. І розкалось домашнє, воно дому не бачило. Ну, і я на цьому настаю, я в TikTok ці питання піднімаю. Задали там одній жінці питання, покажіть своїх свиней. В мене є свині вдома, є, так покажи, піди, покажи, як ти там. Хоч просто покажи, не треба там, як ти даєш їсти чи вбираєш. Просто покажи, а вона ж не показує, тому що нічого показати. А в баби Мані забрала за 50 гривень живий вес і торгує тушонками і капченим. А баба Маня кормила год, чи год і два, чи год і п'ять, та хай навіть там 11 місяців, 10. Як цьому, що я проти перекупів нічого не маю, кожен займається як може, але робіть акцент на людях, які горбатяться. Ви думаєте, воно це все легко? Тож, ну, треба покрутитися. Покрутитися, повертіться. Воно ж так, як, звісно, лежиш, відео дивишся. Ой, диви, як все. Там убирати не треба у свиней. Тут теж не треба у нього. Він, виходить, нічого не пішов, показав. Тут машина заїхала, висипала. Там воно саме подробило, всмоктало, змішало. Чи красота? Воно так кажеться. До цього, щоб дойти, оце, щоб машина сюди заїхала. Ви ж подивіться, багато людей, хто займається, у них і 10, і 15 років займається, у них вже немає. Машина заїхала і висипала. Це все труди, фізичні труди, це все треба було зробити. Так само там зробити той маточник, откормочник, так само там, да, для маленьких. Це все треба робити. Так просто воно не буває. Це все дуже нелегкий труд. От
Із-за цього я ж і кажу, що скоро оці, хто займається свинками, будуть записувати в книгу рекордів Гіннеса. Так, тому що це ж смисла немає. Ну, займатися смисла немає, якщо ще тим більше реалізації нема. Тут в нас нічого нема, і я думаю, вже нічого не буде. Я сюди поставив генератор, накрив. Ну, тут у мене все. Я туди поставив вікно, щоб цим було тепло. І підключав всі красні лампи. Тут все, воду позливав. Які плани? Плани такі, як були, такі вроді би і остаються, нічого поки не міняється. З весни демонтуємо все внутрі, всі клітки, весь метал, розбиваємо бетон, углубляємося, робимо навозну ванну, потолок робимо мій пірамідкою, витяжки і щеля. Щеля купимо Русіка, тут рядом у нас же він робить, і застелимо все, зробимо. Утеплимо стіни, ну, як там ми зробили на тому сараї, утеплене все, красота он там. І перекриємо кришу, бо куди підтікає, воно шифер старий. І так сарай доведемо до ума, буде хороший сарай. Так, все, зараз швидко обмиваюсь і йдемо закладувати автоклав. Ну і що, закладуємо другу партію. Коротше, я вчора наготовив, виходить, м'ясо на дві партії. І трошки не вистачило мені на 5 банок. Ось у мене він виходить на 33, а в мене тут не вистачає. Тут 3, 6, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 25, 28, 9, 30. 30 банок. А надо 33. Ну, діло не в тому, що надо 33, положу трошки менше. Ну, більше поки м'яса не було. А теж відвезли на копчення. Там відвезли шийки, відбивні, відвезли ребра, відвезли, коротше, м'яса багато. Все, і закладую. Зараз я закладую, закручую, накачую воздух і все, і запускаю. Воду не буду зливати, зразу ставлю в цю воду. Зачем її виливати, а потім опять наливати. А так даже і удобно. Ото так, друзячки. Так що, кому які питання будуть інтересні по автоклаву, дзвоніть. Ой, кажу дзвоніть, пишіть. Я дам відповідь. Насос хороший, качає би. Ну, я не, там недовго. Воно я тут в робочих починаю. Не один атмосфер, а 0,5 накачав і все. І потім 0,5, і робоче стає 3 з хвостиком. Оце самий раз. Ну, це для цього автоклаву. Для кожного взагалі по-разному. Нельзя казати, ну як, якесь вдома людина робить, і він думає, що в усіх воно так. Ні. В кожний автоклав по-разному, я ж дивлюся, той накачує, допустим, один барель, чи як, ну, одиничку. А в нього до 5 робоча, один взагалі не накачує, просто ставить і п'ятий, та й все. Так, тут а що у нас? Уже все, повний ряд, повний. Ага, повний ряд, все. Сюди манка не влізе, ще одну. Ще одну, все, нижній ряд ось затарив, виходить. Все, нижній ряд, починає другий ряд. А, да, то це я перший раз, що воду не зливаю і закладую зразу. Ну, воно вже ж, вже трошки привикаєш. Тепла. Ну, така, ну, грубо говоря, скільки? 36, це, виходить, моя температура. Ну, така, да, чувствую. Ну, 20 градусів, мабуть, 25 і є. Нормально, зараз запустимо, та й все. Так що отак, друзячки, ото так і трудимося. Все, тоді не буду, бо це буде довго. Я зараз розгрію, тут водички трошки долью, понакачую, потім це буде ще минут 15-20. Ви скажете, ого, те, які відео длинні. І не о чому. Ну, знаєте, відписка, там я потім мені пишуть. Відписка, не о чому, одна вода. Ну, вода не одна, тут аж і банки з тушонкою, не одна ж тут вода. Так що, спасіба. Підняв, обняв, сьогодні без сльоз. Пока.